Цікавий стовпчик на вулиці Шмідта помітила головна редакторка 9 каналу Ольга Владимірова. Він виглядав несучасно, хоч і був замурзаний та забитий сміттям. Підійшла ближче, я зрозуміла, що це щось таке, чому я не знаю назви. Я сфотографувала. Чарівна сила Фейсбуку виклала. Версії ж були різні, що це вентиляція, що це бомбосховище було, і все таке різне. На світлини запитання відреагував Сергій Соболь. Він живе на вулиці Шмідта і добре знає цей об'єкт з дитинства. Його дід розповідав малому Сергію, що це до залізного стовпа на початку минулого століття прив'язували коней, зокрема і його прадід. У мене прадід був царським офіцером, мав дуже велику родину, 12 душ дітей в нього було. І він пішов служити Червоній армії. На місці, де знаходиться конов'яз, поблизу був якийсь на той час військовий об'єкт. І він на ньому працював. Це вже мені переказував мій дідусь, що мій прадід припинав тут коней. Звертаємося по консультацію до фахівців Національного історичного музею імені Яворницького. Попередньо кажуть, так, це таки конев'яз початку 20-го століття. Зберігся непогано. Аби дізнатися більше, треба його для початку відчистити. Принаймні, десь це початок століття, тому що стовп, він дуже має товсті стінки, сама конев'яз має товсті стінки. І той час ще так активно не використовувалося електрозварювання. Якщо б це було десь в 30-х роках, то б його, скоріше все, заварили. Посаджено воно на олов'яний припой, треба предмет то відчистити. Може, там десь проявилися якісь маркування або клейма. Локальні історичні об'єкти різних епох у Дніпрі ще є, але з часом усе менше. Нищить їх не лише час, допомагають і самі люди. Конев'яз на вулиці Шмідта, наприклад, може і взагалі один на усе місто. Але нині він смітник. Зовсім небагато залишилося написів часів звільнення Дніпропетровська від окупантів у 1943 році. Провірено, мін нет. Ось такий ще є на вулиці Мозаковського. Але по місту їх уже одиниці. Зафарбовують разом зі стінами. Свідчення, це історія, цього не буде вже ніколи, це не повториться. Нічого не вартує їх зберігати. Зробити рамочку, зберегти це на фасаді. І це музей просто неба. Є купа таких невеликих об'єктів, які на совісті громади, на мою думку. Департаменти кажуть, якщо громаді це треба, ми тільки за, ми допоможемо. Допомогти з QR-кодами там допоможемо. Виділяти гроші на їхнє збереження ми не будемо, їх нема. Виховуйте, показуйте, бережіть. Якщо ми зацікавлені, то ми мусимо це робити. І це нормально. Кирило Бережний, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.